Заманює солодощами та цілує. На черкаській митниці орудує педофіл. Так його називають місцеві. Майже 30-річний чоловік нав'язується до дітей, слідкує за ними. Декому навіть пропонує зробити напівоголені фото. Напередодні підозрюваного в педофілії затримали. Наступного дня той знову був удома. Детальніше про ситуацію, що тримає в страху півмитниці, Ірина Малюкова. Доньці цієї жінки немає й 10 років. До неї так названий педофіл почав чіплятися ще минулого літа. Спочатку дівчинка зізналася, що в неї з'явився дорослий друг. Мовляв, той пригощає її солоденниками та носить на руках. Та одного разу, ідучи з мамою, зустріла цього чоловіка. Малеча одразу розповіла більше подробиць. У неї як електрошок пройшов по тілу. Вона на одну хвилину зупиняється і видає тобі всю інформацію, від якої ти стаєш шокований. Розповідає, що він її цілував у губи, тримав, він її не відпускав, він терся об неї, об її колінця. Вона все відчувала, і їй це було дуже неприємно. У сусідньому дворі проживає родина, доньку якої цікавить до дітей, теж наминув увагою. Та тут одними лише солодощами не обійшлося. Хочеш там конфетку, там бананчик, такі, сирочок я тобі куплю. Вона каже, ні, ну відказувалася, і приглашав її до себе додому. Просив, щоб возле нашого під'їзду, щоб вона нагнулася, щоб зняла штани, ну щоб він її сфотографував. Показав телефон, таку саму фотографію хочу, як там, де жінка така стоїть. Ну вона відказалася. Ці жінки вже звернулися в поліцію з відповідними заявами. Окрім них, там була ще одна ідентична. Підозрюваного затримали. Як розповіло кореспондентам нашого сайту джерело в поліції, із дозволу так званого педофіла провели огляд у його квартирі. Там виявили дитячу порнографію. Та аби звинуватити чоловіка в педофілії, доказів, однак, забракло. Відкрито на даний час кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Наразі слідство по даній справі триває. По даній статті ми не можемо його, скажімо, заарештувати або затримати. Дана стаття не передбачає затримання. Юристи кажуть, у цій справі одних лише показів дітей замало. Та й за законом, аби притягнути підозрюваного в розбаченні неповнолітніх до відповідальності, потрібні більш серйозні докази. Кримінальна відповідальність наступає тільки в тому випадку, якщо буде вчинення дії, які пов'язані з доторканням до статевих органів, вчинення дій, які, скажімо так, за допомогою яких особа, яка вчиняє їх, задовольняє свою статеву пристрасть. Оголення статевих органів і так само, ну, контакт з тілом дитини. Відтак, чоловіка тимчасово відпустили. Та вже наступного дня, переповідає Марина, чоловік знову чіплявся до дівчини з його двору. Потому намагався звести рахунки з життям. Нині він у лікарні. Натомість поліція не припиняє роботу. В управлінні кажуть, якщо зберуть відповідні докази, справу перекваліфікують з хуліганства в розбачення неповнолітніх. Марина боїться, аби до того часу підозрюваний не скоїв чогось страшного. Діти налякані, діти бояться вийти на майданчик. Батьки мають покидати всі свої справи і слідкувати за своїми дітьми, тому що наші діти – це наше майбутнє. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, Віка новини. Обікрали